Мене звати Растегаєва Наталя, коуч. І я тут, щоб поділитися історією про силу мрії і, звичайно, про коучинг. Я буду виступати без презентації, бо важливі ваші спогади, ваші образи і ваші мрії. Вже звучала дата 24 лютого 2022 року. Ми пам'ятаємо. Лютий-березень 22-го. Період, який залишив невитравні сліди в моєму житті і в житті безлічі українців. Я дуже добре пам'ятаю, як ми погано орієнтувалися у днях тижня, не пам'ятаючи, чи то понеділок, чи то неділя. Забували дні місяця, але дуже вправно рахували дні війни, що були наповнені стресом, невизначеністю, страхом. Цей період – це емоційна ахілесова п'ята кожного українця. Історія, яку я хочу розповісти вам, сталася саме в березні 22-го. До мене звернулася в коучинг жінка з Донецької області із запитом на постановку цілей. І, чесно, я була здивована. Здивована темою запиту. Березень 22-го. Всередині я мала величезні сумніви стосовно доцільності будь-яких планів довших за один день. У мене зберігся запис цієї зустрічі, і тому я можу назвати її точну дату. Це було 14 березня 22-го. Я дуже добре пам'ятаю, що це був вечір, дуже темно, тому що повітряна тривога, світло вимкнене і в мене, і в неї. В неї теж повітряна тривога, вибухи, спілкування фактично наосліп. Познайомились ближче. Звати Олена, близько 40. Все життя прожила на Донбасі. Останні 10 років опікуючись мамою-інвалідом. Цілі на зустріч, хочу зрозуміти, що мені робити. Через війну залишилась без роботи, без доходу і мама, яка не може ходити самостійно. Чи потрібен в такій ситуації коуч? Що думаєте? Чесно. Чим дійсно він може допомогти? Про що можна говорити, коли війна прямо зараз, в моменті, ракетний обстріл, вибухи, у людини на часі фінансова підтримка, знайти ліки для мами, знайти транспорт, щоб виїхати, і безліч інших дуже важливих і дуже термінових питань. Але ж вона звернулася до мене і саме за коучингом, а не за тим, щоб я її рятувала. Фінансами, транспортом чи чимось ще. Вона не жертва. Максимум заручниця обставин. І тоді ми стали з нею мріяти. Мріяти про нове місто, в якому вона завжди хотіла жити. Про новий будинок, про кращі умови для мами і новий бізнес для неї. Ми змістили фокус уваги з того, що вже втрачено, на те, які з'явились можливості. Будь-яка мрія, якщо, звісно, вона власна, зберігає в собі величезний потенціал. Олені вистачило її потенціалу мрії не тільки на те, щоб ухвалити рішення,
скласти план дій, але й на самі дії. Вони з мамою виїхали з міста вже за 2 тижні після розмови, подолавши всі перепони. Дорога була дуже важка і фізично, і морально. Але і це вони подолали. Допомогла сила мрії і добрі люди. Зараз Олена в іншій країні. Змогла повністю інтегруватися, вивчити мову, отримати місцевий диплом спеціаліста і розпочати новий власний бізнес. І поруч. У неї все теж добре. У всіх нас є мрії про яскраве і цікаве життя. Але часто ці мрії залишаються недосяжними. Написала вона мені через 3 місяці після від'їзду. Після закінчення сесії я ще чіткіше усвідомила, що тільки ми самі відповідальні за те, що відбувається з нами. Я знайшла в собі сили прийняти правильне рішення. Мрії можуть стати джерелом сили та мотивації в складних життєвих обставинах, навіть під час війни, допомагаючи подолати перешкоди та досягнути успіху. Тому мріймо, бо мрії дають сили і рятують життя. Коучинг не дає готових рецептів. Але в коучингу можна мріяти і знаходити власні найкращі рішення, розкривати потенціал, знаходити і навіть створювати ресурси, незалежно від часу і обставин. Коуч може допомогти змістити фокус уваги зі втрат на можливості, сприяючи розробці конкретного плану дій та досягненню поставлених цілей. Коучинг сприяє самореалізації та прийняттю відповідальності за власне життя, допомагаючи людині знайти власні найкращі рішення. І ця сесія підтримала мене. В мене з'явилися сумніви в той час щодо обраної професії. Оці запитання, чим коучинг може допомогти, про що можна розмовляти. Це були мої питання в мені. І я дуже сумнівалася в той момент, що чимось може допомогти. Але ця сесія, вона мене теж підтримала.